сьогоднішнього молебню до Фатімської Матері Божої, ми можемо повчитися, що ми були як діти, що ми довіряли Богові наше життя, як діти довіряють своїм батькам, довіряли Пресвятій Богородиці наші кроки, щоб вона спрямовувала їх до Ісуса Христа. Також важливо є молитися, бо як ми чуємо, як ми знаємо, що молитва має велику силу. Хто молиться, той управляє рукою Всевишнього, як говорили святі. Також і ми в нашому житті повинні навіть зробити собі таку постанову, щоб декілька хвилин в день, хто може 15 хвилин, 20, півгодини, хто скільки може, приділяли Богові. Бо те, що ми приділяємо Богові час, це ми також і приділяємо самі, тому що ми через молитву отримуємо великі ласки. Коли ми молимося до Богородиці, то Богородиця також випрошує у Бога ласки, яких ми найбільше потребуємо. Молитва є дуже важлива. Одна жінка розказувала, як вона хотіла молитися. Каже, так, послухала я добрі реколекції, пішла до сповіді, і думаю, так, кожного дня я буду по 15 хвилин приділяти молитві, буду молитися вервицю. Зранку думаю, так, нема часу, бо треба і їсти наварити, і до школи дітей завести, а потім і зі школи забрати, і чоловік з роботи прийде, треба нагодувати. Буду я молитися ввечері, коли ж всі будуть вдома. І каже, прийшов вечір, взяла я вервицю в руки і починаю молитися. Починаю молитися і думаю, чекай, та ж ми повечерили, а посуда не помита. Ну то як так буде, я буду молитися і посуда буде не мита? Та ні, я мушу посуду помити. Каже, взяла, почала мити посуду. Помила посуду, взяла знову вервицю до рук, почала молитися. Тільки починаю молитися, собі згадала, що серіал почався. Ну та не знаю, каже, як зробити. І серіал, каже, бо пропущу серію, то я вже нічого не буду знати, вже все втрачу. Я подивлюся, каже, кіно, а потім вже знову собі помолюся. Каже, подивилася кіно, взяла вервицю, після того починаю молитися. Каже, тут стукіт в двері. Відчиняє сусідка, прийшла, щось їй треба було. Каже, ну та як, що? Скажу, я молюся, я не хочу з тобою поговорити. Каже, та я поговорила з сусідкою. Знову, каже, починаю молитися. Каже, тільки взяла вервицю в руки, як чую щось, як бабах на вікно. Каже, а то кіт вскочив. Каже, я вже перелякалася з того всього. Каже, і це мені було великим уроком цей вечір, щоб ніколи не відкладати молитву, щоб брати вервицю в руки і щиро молитися і довіряти Богові наше життя. Ще такий маленький приклад, що був будиночок, загорівся він, почав палати вогнем, багато було диму, нічого не було видно, кіптєва, все піднімалося вгору. І тут батько ходить і каже, діти, де ви є? Рахує, так, одна дитина є, друга дитина є, а хлопчика, третього синочка нема. Бігає кругом будинку і бачить, а він виглядає, це був двоповерховий будинок, виглядає звідти і каже, сину, каже, стрибай. Каже, тату, каже, я тебе не бачу, я боюся стрибнути. Каже, стрибай, за це я тебе бачу. Син стрибнув, батько піймав хлопця і врятував йому життя. Це є приклад довіри. Деколи, здається, Бога немає, він не чує наших молитов, але він чекає, він нас бачить. Він бачить наше серце, він бачить наші добрі наміри. І в житті нам завжди потрібно робити цей крок, переступити через цей страх, який сковує нас, паралізує нашу душу, і вкинутися в його батьківські обійми. Отож, будьмо як діти, молімося, як каже Христос. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Амінь. Дякую за спільну молитву. Бажаємо Богу благословенного вечора. Слава Ісусу Христу!